вітіскоп. Я, в принципі, можливо, більш романтично, але ставлю на Швейцарію. Вони заслужили в них, вони в 92-му році останній раз взагалі до фіналу доходили. Федерер дуже цього хоче. Я думаю, що йому вже треба ще одну реальну галочку поставити. Ще в нього Олімпіада залишилася, але не знаю, чи доживе він до Ріо, хоча це Федерер. Так, вони більш втомлені, але, можливо, і більш злі, більш мотивовані на цю гру. І саме мотивація, психологічний вихід на корт, да, психологічний стан, в них більш міцний, і, можливо, їм це більш потрібно. Хоча, я думаю, французи теж будуть боротися. Цинга, мабуть, їх козир. Не знаю, Цинга, як на мене, у цьому сезоні, от наприкінці сезону, взагалі не показав нічого цікавого. І хоча тут теж, можливо, вони темна конячка. Ніхто не знає, як вони готуються до цієї зустрічі. І, звісно, вони хочуть перемагати. Ну, там одноосібними 2 роки поспіль чемпіонами Кубка Девіса були чехи. І якось не підпускали. А тут чехів вибили і, ёлки-палки, хочеться стати переможцем. Я думаю, що боротьба буде, це буде цікавий матч. Цікаві 5 зустрічей. Вітіскоп. Спортивне відео.